Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні ми на Зміїному, на нашому Зміїному, який ніколи не підкорити окупанту, як і всю Україну, бо ми – країна сміливих. Сьогодні ми вшанували тут наших українських героїв, усіх воїнів, які билися за цей острів, які звільнили його. І хочеться невеликий клаптик суходолу посеред нашого Чорного моря. Це великий доказ, що Україна поверне собі кожну частину своєї території. Я хочу подякувати саме звідси, з цього місця, місця перемоги кожному нашому воїну за ці 500 днів. Наші Збройні Сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую, дякую всім, хто б'ється заради України. І хай свобода, якої для України хотіли всі наші герої різних часів, та яку належить вибороти саме зараз, буде шаною усім, хто віддав життя заради України. Ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Слава Україні! Ми йдемо вперед. Дякую кожному і кожній.